Литва виділила для України новий пакет військової допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. У відомстві ось що зазначили з цього приводу. Ми забезпечуємо десятки тисяч українських солдатів спорядженням та одягом, які є необхідними для холодної пори року в польових умовах. Кожен наш пакет підтримки – це додатковий крок до перемоги. Я нагадаю, що напередодні в Литві запропонували створити українське міністерство. Відповідну пропозицію вніс депутат литовського парламенту Андріус Кубілус. Парламентар відзначив, що створення такого міністерства допоможе координувати та консолідувати всі питання з переговорів, відновлення та допомоги для України. А ще політик додав, що надзвичайно важливо досягти домовленості у Європарламенті, аби 0,25% від ВВП кожної країни-члена ЄС надходили на допомогу для України. Колишній прем'єр Великобританії проаналізував інтерв'ю Карлсона із Путіним. Свої думки Борис Джонсон виклав у колонці видання Daily Mail. Він не ставив складних запитань, він не запитав Путіна, чому навіть зараз він використовує найжорсткіші засоби сучасної війни, щоб калічити та вбивати невинних українських мирних жителів. Він не звинувачував його в катуваннях, зґвалтуваннях, підривах дитячих садочків. Усе це йому було абсолютно непотрібним. Він навіть жодного разу не намагався перекрити потік брехні від Путіна. При цьому Джонсон додав, що Карлсон безбожно сприймав ту брехню, яку розповідав Путін, зокрема щодо Польщі, котра нібито якимось чином відповідальна за свій власний розділ і знищення у 1939 році. Я нагадаю, що раніше в Польщі вже відреагували на те, що Путін звинуватив країну в початку Другої світової війни. Відповідний пост із реакцією розмістив у своєму твіттері міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Російський диктатор Володимир Путін вже не вперше звинувачує Польщу, в яку вторгся СРСР 17 вересня 1939 року у розв'язанні Другої світової війни. Ми звикли до параноїдальних виправдань вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Шокує те, що цього разу їх увімкнув американський журналіст. На Росії застосунок Duolingo перевірять на факт поширення ЛГБТ-пропаганди. Про це повідомили у прес-службі так званого Роскомнагляду. Там відзначили, що перевірка зроблять на вимогу російських активістів, котрі нібито переймаються за так звані традиційні цінності. До самих же активістів нібито звернулися батьки школярів із Уфи. І ці батьки попросили заблокувати Duolingo на Росії. Як стверджують заявники, пропаганда ЛГБТ є в завданнях, які, зокрема, пропонує застосунок. Ну, а польські фермери продовжують блокувати пункт перетину. Власне, сьогодні анонсували перекриття ще 2 контрольних пунктів – це Устилуг та Угринів. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він відзначив, зокрема, що протестувальники пропускають автомобілі та автобуси із пасажирами. При тому, що блокують вантажівки. Я нагадаю, що раніше стало відомо, що міністр сільського господарства Польщі назвав акції фермерів виправданими. При цьому він зазначив, що не збирається обмежувати права поляків на протест. Про це він заявив в ефірі Польського радіо. Додав також, що фермери нібито мають підстави перейматися через надмірне надходження товарів з України на ринок ЄС. Ну і от маємо інформацію про те, що, власне, ще одне призначення у військовому керівництві України, зокрема Олександра Павлюка, який був першим замміністром оборони. Його нині призначили командувачем сухопутних військ України. Напередодні Олександра Павлюка зняли з його посади, ну а от нині він отримав нове призначення. Раніше посаду саме командувача сухопутних військ обіймав Олександр Сирський.